Місто має знати своїх героїв. Саме так коротко можна охарактеризувати мету проведення другого етапу першого міського конкурсу «Створимо своє місто привабливим разом», який тривав з травня по 31 липня поточного року. Кто-то прославляет наш город на различных уровнях и конкурсов. Кто-то действительно платит, как малый и средний бизнес, большую сумму и пополняет наш местный бюджет. Поэтому хочется, чтобы наши жители, наши горожане знали об этих героях. И я надеюсь, да больше этого хочу сказать, уверен, что этот конкурс приживется у нас в городе. И с каждым годом все больше будет участников принимать в нем участие. Буде більше номінантів. Як і у першому етапі, до складу конкурсної комісії увійшли представники усіх сфер та галузей міста. Депутати міської ради, освітяни, комунальники, фахівці центру зайнятості, самоорганізації населення, підприємці і керівництво Мирнограда. Сьогоднішнім етапом стало визначення активних громадян міста, які є і підприємцями, і є службовцями відповідних посад, а також активна молодь, яка залучається до розвитку нашого міста як в соціальній сфері, так і економічній, що дасть їм змогу більш поширити свою діяльність як на території міста, так і Донецької області України, розказати про свої здобутки, отримати відзнаку від міської влади за те, що вони роблять для нашого міста, а також здійснити в подальшому якісь інформаційні або інвестиційні задуми, проекти для стосовно розвитку міста. Згідно з положенням конкурсу, спочатку було визначено 7 номінацій, які охоплювали різні види життєдіяльності міста та людей, які в ньому мешкають. Перша номінація – це «Героїчний вчинок міста Мирноград», друга – це «Меценатство, милосердя, благодійність», третя – «Юний талант, активна молодь», четвертий – «Кращий платник податків малого та середнього бізнесу», п'ята номінація – «Відкриття року», шоста номінація – «Новинка року» і сьома номінація – «Дбайливий господар». Всього до участі у конкурсі надійшло анкет заявок від 19 учасників. Водночас під час визначення кращих з кращих члени комісії вирішили збільшити кількість номінацій до 9, додавши окремо такі напрямки, як меценатство, милосердя та благодійність. У кожній номінації було представлено по 2-3 кандидатури, і по кожній з них велися бурхливі дебати. Після чого переможці визначилися шляхом голосування. Тож всім членам комісії вже відомі переможці. Нагороджувати їх будуть на урочистому заході, присвяченому Дню міста та Дню шахтаря наприкінці серпня.